Доброго дня! Це супермаркет «Насіння» та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми покажемо і розкажемо вам, як виглядає оригінальна упаковка та насіння Дині КС-6150 від компанії «Kitano Seeds». Таким є загальний вигляд оригінальної упаковки. На лицевій стороні упаковки вказана наступна інформація. Логотип компанії «Kitano Seeds», назва культури, назва гібриду, QR-код, кількість насінин у упаковці, номер партії, вага 1000 насінин, інформація щодо протруєння тирамом та дата упаковки. Зі зворотньої сторони знаходиться користувацька згода, а також посилання на сайт компанії та логотип Kitano Seeds. Тепер давайте подивимось, як виглядає оригінальне насіння дині КС-6150 від компанії Kitano Seeds. Упаковка зі зручною зіп-застібкою. Як бачите, насіння однорідне, без пошкоджень, пофарбоване у рожевий колір. Проте звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити колір обробки насіння та дизайн упаковки. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.